минулого року в Смілянській школі номер 7 функціонував еко-клас. Смілянка Ольга Мельник, котра виграла грантовий конкурс Британської ради на тему «Культура поводження з відходами», спільно з керівником молодіжного простору «Всі свої» Євгеном Матвієнком увесь цей час передавала свої знання та навчала еко-культурі учнів школи. Примітно, що старші ділилися досвідом з молодшими. І ось нині, 18 березня, прихильники еко-культури зустрілися зі школярами знову, аби підсумувати результати того, що за цей час вдалося зробити. Я бачу, що ми не дарма прийшли до цієї школи, я бачу результат. Учні знають про те, що сортується, які види сміття є, з чим йти до магазину, чи то екоторбинка, чи пакет. Екопатруль, який був створений на базі цієї школи, вони свої знання передали до молодших класів, вони ходили з такими невеличкими лекціями про те, що можна сортувати, що не можна сортувати, куди ти відходи викидати, таке інше. Наразі школою був проведений екотиждень і було зібрано понад майже 300 кг макулатури. Підприємці, які займаються вторсировиною, забрали цю вторсировину, і школа отримала кошти. Зараз ми говоримо вже про відповідальне споживання з учнями цього екокласу. І наступний буде етап – проєктний менеджмент, де ми будемо розказувати про те, як це зробити не на базі школи, а більш глобально. Потішили цього дня екоактивістів молодші школярі. Вони на перебій розповідали, які відходи вже сортують удома. Дізналися дітлахи чимало нової корисної інформації щодо того, які відходи належать до групи небезпечних і, головно, як особисто кожен може вплинути на покращення довкілля. Для учнів молодших класів гості презентували інформаційні плакати та оголосили конкурс тематичних малюнків. Дивіться, ми оголошуємо конкурс на малюночок. Написано, що треба куди класти, що куди не треба класти. Внизу – це, що не можна класти в кожний контейнер. Так як потім починається, що можна класти в пластик, що можна класти до паперу. Від вас потім можна, протягом 2 місяців, ви можете там разом на уроках малювання намалювати невеличкі картинки з або з яблучками, ті, що вже з'їдені, або батарейку можна намалювати, кришечку, метал, все, що завгодно. І подаєте нам на конкурс. Ми потім будемо обирати переможців через 2 місяці, у квітні місяці. Добре? Тут є всі правила, щоб ви могли ознайомитися, що треба, що не треба. Можна малювати і те, що не можна класти, і те, що можна класти. Завдяки активістам смілянські школярі отримали певні екознання. Тепер найголовніше, щоб діти взяли за правило застосовувати їх на практиці, наголошують ініціатори створення екокласів у міських школах. Ми зараз ходили по молодшій школі і реально діти правильно відповідали, що це є сировина для переробки і з неї можна виготовити інші речі. Хотілося б цей меседж донести ще до дорослих, щоб вони використовували все-таки знання своїх дітей. Як довго розкладається сміття? Яка країна посідає перше місце сортування сміття? Чи можливо переробити усі 100% відходів? А також, що важливо взяти з собою, йдучи в магазин – гарний настрій, пакет чи екоторбинку? Про все це говорили цього дня зі школярами. Пакет від соку, тетрапак. У вас є магазинний чек і у вас є пачка з-під цигарок. Таке питання. Що з цього можна переробити на папір? Пачку від соку і, походу, цю пачку від сигарет. Добре. Пачку від соку. Цього ж дня екоактивісти підготували невеликий сюрприз для школярів. Запросивши усіх бажаючих в актову залу, вони влаштували розіграш екоторбинок. Їх придбали за ті ж грантові кошти Британської ради, поєднавши таким чином приємне з корисним. Вона написала грант і виграла такі сумочки, які ми хочемо запропонувати вам. Для того, щоб їх заробити, треба відповісти на деякі питання. Питань буде 10. Я думаю, що ми зараз дуже швидко їх попрацюємо і ми вас не затримуємо. Ми вас затримуємо менше, ніж ви збиралися. Діти були надзвичайно активними. Кожен прагнув віднайти правильну відповідь та отримати екоподарунок. На завершення організатори заходу відзначили тих, хто активно допомагав їм у створенні шкільного екопатруля. Дивіться, ми з Олею прийшли до вас в школу ровно тому, що нас сюди покликали. Покликали нас сюди дві волонтерки з молодіжного простору «Всі свої». Це Аня Яременко і Віка Починок. Без цих двох дівчинок, без цих двох волонтерів нічого не було. Я знаю, що Віка себе негарно почуває, я думаю, ти її передаси. Тобі велике дякую за твою активну позицію. Ти супер молодець. Спасибо тобі.
Тепер екоактивісти сміли прагнуть, щоб привити культуру поводження з відходами і дорослим смілянам. Адже правильне сортування сміття, розуміння того, що відходи – це насамперед сировина, має бути спільною справою цивілізованої громади. Перші кроки у цьому напрямку в Смілі вже зробили. Я залучила мешканців цього будинку на базі свого ОСББ «Вулик». Ми створили сортування в одному з підвалів, якому частенько. Ми просто поставили декілька коробок, великий мішок і зараз відсортовуємо. Поки що саме мінімальне, що мешканці можуть зібрати, це скляні бутилки, ті, що залишаються, це жестяні кришки з-під консервації, їх дуже багато утворюється вдома, їх тільки просто треба вимити. Можливо, коробочки жестяні знов-таки з-під якихось консервації, це горошок, кукуруза, якими ми постійно користуємося, і папір, звісно. Все це потім домовленість є з пунктом вторинної переробки, вони будуть до нас приїздити і забирати прямо в самому будинку, коли ми збираємо певну кількість. Так як ми стартували тільки минулої суботи, то ще, звісно, мало, мешканці поступово підтягуються, але я так думаю, потім це повинно прокинутися. Зараз ми запросили вже в інше ОСББ, теж і розказати так само, як це можна зробити. Можливо, долучиться. І запрошую голів ОСББ долучитися до нашої акції та прийняти участь у сортуванні відходів, які утворюються мешканцям вашого будинку. Це дуже корисно, тому що за це ви можете отримати кошти. І по досвіду навіть ОСББ Черкас, а також інших населених пунктів, це приносить від 1000 до 3000 в гривнях доходу додаткового для потреб вашого будинку. Щомісяця, так, якщо це робити поступово, навіть залучаючи якомога більше мешканців, це, я думаю, що ця сума може бути і більше. Запрошую також дорослих долучитися до розіграшу екоторбинок на нашій сторінці «Екосміла». Слідкуйте за нашими публікаціями та залишайте коментарі під нашими постами на інших сторінках.